Sonntag, 30. Juni 2024. Die Tarotkarte des Tages ist der Mond, mein Rat. Geschehenes ist geschehen. Bereue nichts. Lass deine Vergangenheit ruhen. Lebe in der Gegenwart. Gehe vorwärts. Mit freundlichen Grüßen, dein Tarotleser, Любомир Богоявленський. Неділя, 30 червня 2024 року. Таро – карта дня, місяць. Моя порада, що зроблено, те зроблено. Ні про що не шкодуйте. Залиште своє минуле в минулому. Живіть сьогоденням, рухайтеся вперед. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.